Польоти, музика та розваги на аеродромі Кам'янка пройшов фестиваль авіації. Для гостей провели екскурсію летовищем, підготували виставку техніки, а ще влаштували концерт. Люди охоче фотографувались біля літаків та піднімались на борт. Побувала на місці пілота і наша Юлія Звягінцева. Родзинка програми – це виставка авіатехніки. Тут представлено близько 20 літаків. У деяких навіть можна посидіти. Найбільше техніка зацікавила малечу. Діти охоче фотографувалися в кабіні та головне, аби нічого не наклацали, каже пілот. Віктор Зайченко літає вже 35 років. Зізнається, його повітряний транспорт – справжня легенда. Многоцільовий самоліт використовувався як штабний самоліт, як почтовик. В сільхозавіації використовувався, для вибразки парашутистів використовувався, на патрулюванні. Також він використовувався для перевозки санавіації. Тут був люк, як перевозка ранених. Від такої кількості техніки у шестирічного Микити очі розбігаються. Каже, найбільше сподобалися літаки, що у небі. Мені подобалось, що взлетів самоліт, і мені подобалось, що на наших глазах ми бачили два самоліти над нами. На фестиваль Микита прийшов разом із батьками. Його тато працює авіадиспетчером. У небі контролює великі пасажирські літаки. Наконец-то я добрався до мелкомоторної авіації, тобто це стихія, мій батько пілот і якраз всю життя літав на приблизно Як-52, Як-18, Ан-2. Вот здесь, в принципе, посмотреть на то, как молодые ребята летают. Окрім виставки, тут також організували зони відпочинку і фудкорт, а для дітей та дорослих – тематичні конкурси. Найактивнішим подарували сертифікат на політ. Приємна атмосфера, музика, фудкорт, польоти, багато польотів, цікавих польотів, пілотажна програма. Маленькі гості свята кажуть, солодощі, подарунки та музика їм сподобалися. Та найбільше вразили саме літаки. Було дуже цікаво. Я самоліти вблизі ніколи не бачила, тільки в небі літають. Вони, я думаю, вони більше тут, вони різні. Мені більше всього подобається, от як вони роблять мертву петлю. А ввечері влаштували концерт, виступ українського гурту «Гражданин Топінамбур». Юлія Звягінцева, Уляна Довженко та Єгор Іванченко. Деталі.